Вчора, на жаль, ми забули про одну сумну дату, яка відбулася 3 роки назад. 11 липня під Зеленопіллям було сформовано базовий табір українських військ, що мали блокувати українсько-російський державний кордон. О 4:30 з боку Росії по підрозділам 24-ї, 72-ї, 29-ї аеромобільної бригади, підрозділам Державної прикордонної служби, польовому шпиталю, у якому на той час, до речі, проводили хірургічні операції, було відкрито вогонь з Російської Федерації. Я наголошую, було відкрито системами реактивного вогню з Російської Федерації. По суті справи, Російська імперія, російські фашисти почали Третю світову війну. Я зараз звернусь до ведучої нашої зали. Я хочу зачитати прізвища 36 українських воїнів, які віддали життя після початку цієї війни. Пані спікер, будь ласка, я прошу оголосити хвилину мовчання за цими героями. Вихопень Василь Ігорєвич, молодший сержант, 24-та. Дишень Мар'ян Миронович, молодший сержант. Коптун Володимир Михайлович, молодший сержант. Костів Юрій Миронович, молодший сержант. Лущик Віктор Федорович, молодший сержант. Голуб Юрій Григорович, старший солдат. Ковалик Василь Степанович, старший солдат. Кратко Роман Зінович, старший солдат. Кунтій Євген Олександрович, старший солдат. Береза Іван Віталій Володимирович, солдат. Борис Ігор Володимирович, солдат. Василиха Петро Степанович, солдат. Вербицький Володимир Володимирович, солдат. Логин Михайло Романович, солдат. Мисик Тарас Ігорович, солдат. Нагорний Юрій Васильович, солдат. Попович Володимир Романович, солдат. Руснак Микола Ігорович, солдат. Цікало Богдан Богданович, солдат. Шпирка Володимир Михайлович, солдат. Ладиженський Олександр Васильович, старшина. Голота Іван Іванович, сержант. Новицький Анатолій Олегович, сержант. Крук Олександр Олександрович, старший солдат. Платонов Сергій Сергійович, старший солдат. Бойко Віктор Михайлович, солдат. Волков Олексій Віталійович, солдат. Гнатуша Володимир Юрійович, солдат. Плющ Михайло Вікторович, солдат. Момот Ігор Федорович, полковник. Луцько Анатолій Степанович, старший сержант. Глущак Олег Миколайович, сержант. Поляков Василь Вікторович, сержант. Сирбу Дмитро Васильович, солдат. Штолцер Вільгем Володимирович, солдат. Вовк Василь Ярославович, солдат. Хай земля буде пухом всім українським воїнам, загинувшим в боротьбі з російським імперіалізмом і з російськими фашистами за незалежність української незалежної держави. І саме головне, щоб ми пам'ятали, що вони віддали життя. От якраз, щоб ми тут і приймали закони, які ведуть Україну в Європу в тому числі. Дякую.